Увага! Надзвичайна ситуація. Злочинці знаходяться у старому будинку. За попередню інформацію, утримують заручники. У дворі управління патрульної поліції триває останній день зйомок соціального ролика про порятунок тварин від жорстоких злочинців. За ініціативою Товариства захисту тварин «Вірність», небайдужі люди уже вшосте збираються на знімальному майданчику. Режисерка студії «12 кадр» Катерина Стрельченко розповідає, цього разу проблему вирішили показати з гумором у жанрі детективного екшену. В принципі, такий невеличкий зріз міста нашого. Тобто кожен, мабуть, там себе просто визнає в цих персонажах. І дуже багато людей зібралося, щоб зробити цю велику справу. Мені дуже приємно, бо люди покидали свої справи. Кожному є що робити сьогодні, але от зібралися і працюємо. Серед найяскравіших персонажів – бабуся борчиня за справедливість. Її роль виконує заслужена артистка України Неллі Масальська. Така жінка, яка, знаєте, усюди вона повинна допомагати, щось робити. Їй здається, що всюди ніхто нічого не робить. А от так вона, ну таке багато жінок. Патрульна поліція Дніпра не вперше бере участь у соціальних роликах. До роботи залучили каскадерів, а також спецпідрозділ тактично-оперативного реагування. З радістю показуємо, що патрульна поліція не лише людям може допомагати, а й тваринам. Наші патрульні – це не професійні актори, для них це було трошки так несподівано. Вони казали, що ну може у нас все ж таки не вийде, але ми бачимо, що з кожним дублем, так вони показують, що в принципі є десь у них глибоко такі акторські таланти, які сьогодні вони в повній мірі будуть проявляти і проявляють. Це не просто злочинці, а так звані перекупники. Волонтери кажуть, про їхню негуманну діяльність у суспільстві говорять мало. Тому ролик вирішили присвятити саме цій проблемі. Це люди, яким население дает ненужный приплод своих щенков и котят для пристройства. Но на самом деле никто же не знает, что эти котята, щенки, очень маленький процент пристраиваются. Большинство из них погибают. Какое-то количество выбрасывается на улицу. Пані Валерія підкреслює, важливо, аби люди розуміли, що діяльність цих перекупників є жорстокою і протиправною по відношенню до тварин. Заступник начальника головного управління поліції у Дніпропетровській області Володимир Боганіс розповідає, про перекупників правоохоронці дізналися з початком роботи патрульної поліції. На заяви і повідомлення щодо їхніх злочинів поліція завжди реагувала вчасно. Минулого року прийнятий закон про введення кримінальної відповідальності за жорстоке поводження з тваринами. І ми до цього ставимося, скажімо так, небайдуже, ми реагуємо і ми маємо такі випадки, і я вважаю, що ми повинні, скажімо, донести в маси інформацію про те, що це недопустимо. Ролики товариства «Вірність» не прив'язані до конкретної місцевості або самих волонтерів. Вони є актуальними для будь-якого регіону України. Готове відео зовсім скоро обіцяють опублікувати у мережу Facebook. Воно також, можливо, з'явиться в ефірі місцевих телеканалів. Тварини Дніпра під захистом поліції. Передавати їх невідомим сумнівним особам для прилаштування загрозливих помилок та сприяння злочину. Георгій Марков, Макс Бодриченко. Новини 9 каналу.